Сокільники є спортивним селом. У нас є дві футбольні команди – Кар'єр і Сокіл. Вони кожен мають свій стадіон. Ми окремо для їхніх тренувань побудували їм зі штучним покриттям. Що одній команді, що другій. Ще один стадіон зі штучним покриттям – це для школи. Волейбол, баскетбол, футбол, теніс і легка атлетика. Цілий рік. Ми відреставрували спортзал, побудували роздягальню нову, сучасну для футбольного клубу «Кар'єр». Для футбольного клубу «Сокіл» ми відремонтували їм повністю роздівальню, обновили. Спортзал новий, покриття, утеплення, дах. Все, не думаю, що не кожна громада може похвалитися такими досягненнями.